Другий тур місцевих виборів. Всі 362 ДВК під охороною поліції вже вивезли бюлетені для передачі до ТВК. З них 325 вже здали виборчу документацію. Втім, не обійшлося і без порушень. Всього за день голосування до поліції надійшло 37 звернень. За 5 із них вже відкрили кримінальне провадження. Мова йде про видачу бюлетені без паспорту, невчасне відкриття виборчих дільниць, ухилення від виконання обов'язків членами комісії та так зване маніпулювання ТВК у Малиновському районі. Усього з початку виборчої кампанії до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 94 кримінальних провадження. Крім того, поліцією складено 197 адміністративних протоколів за різні порушення.